засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Вівці мої голосу мого слухають, і я їх знаю, і вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із моїх рук. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх, і ніхто не зможе вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов сягнули по каміння, щоб каменувати Його. Ісус мовив до них: «Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене?» Юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство. За те, що, бувши людиною, ти робиш себе Бога». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім: я сказав, ви є боги? Коли, отже, закон зве богами тих, до яких слово Боже, а писання не може бути порушеним, то як же до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите: ти Богу хулиш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені. Якщо я не роблю діл Отця мого, коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, що ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я в Отці». Сьогодні продовжуємо споглядати Ісуса, вслуховуючись Його слова, і визнавати нашу віру в Його рівність з Отцем, в Його одність із Отцем. Чуємо також в сьогоднішніх словах у Євангелії, як Ісус розповідає про те, що є з Отцем, і те, що робить, і нічим іншим, як продовженням того, що Отець робить для свого народу. Він є Богочоловіком, Бог, який втілився, прийшов, розбив свій намет посеред свого народу для того, щоб свідчити свою присутність, свою турботу про народ. Тому юдеї, які мають закрите серце, чуючи ці слова про рівність із Богом, про те, що Ісус є рівний Отцеві, кажуть: робиш себе Бога, хочуть Його каменувати. Ісус тоді запрошує, неначе від слів, запрошує до іншого, каже: подивіться на мої вчинки. І слова, і вчинки, тобто все життя Ісуса свідчить про те, що є з Отцем, і що як Отець турбується через Нього про свій народ. Однак, як бачимо, коли закрите, зачинене є серце на Слово Боже, людина тоді зупиняється і починає захищати догми правди, які самі в собі є правдою і не потребує бути захищеною. Натомість, в випадку зустрічі з Ісусом, є народ запрошений застановитися ще раз, поглянути, прославляючи Бога за те, що захотів, незважаючи на гріхи і слабкості людини, бути і пожити між нами, бути разом з нами, запросивши кожного з нас стати вівцями Його стада, якого Він буде пастирем, буде провадити і буде дарувати життя вічне, бо Він є життям. Господи Ісусе, допоможи також і нам бути правдивими свідками в нашому житті приналежності до Тебе, у наших словах, в наших вчинках. Допоможи, щоб, споглядаючи Тебе, Твою любов, Твої слова і Твої жести, ми вчилися від Тебе бути Твоїми. Навчи нас радіти, що ми є вівцями Твого стада. Допоможи нам слухати Твоє Слово і ним жити на щодень. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.